Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз хочу звернутися до наших шановних українських селян. Люди добрі, дорогі мої однодумці, браття і сестри, люди, які трудовими, мозолистими руками щодня працюють, 5 ранку встають, щоб попоратись по господарству, щоб протопити хату, щоб випроводити дітей в школу. Тут є деякі негідники, які сміються над вами. Вони сміються, коли ми згадуємо про корову, годувальницю української сім'ї. Вони сміються над вами, коли ми говоримо про тяжкі умови життя, соціального побуту і праці, в яких ви сьогодні живете. 55 недостойних звання народного депутата України персонажів звернулись до Конституційного суду України з вимогою визнати неконституційним наш, мій, ваш, дорогі селяни, мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Ці манкурти, компрадори, перекоти поле без роду і племені, для яких українська земля – це тільки бабки, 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 вони хочуть її продати. Вони, мої дорогі селяни, хочуть забрати у вас землю, забрати у вас воду, забрати у вас поле, забрати вашу корову, ваше життя у нашому найкращому селі. І зараз вони сміються, над вами сміються, над українським життям сміються, над українською історією, українським минулщиною і українським майбутнім. Ви над собою смієтеся. Ми не дамо вам...